Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. І далі до головних подій дня. Федір Барна залишився виконуючим обов'язки директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». Депутати Миколаївської міської ради оголосили перерву в ході пленарного засідання 51-ї сесії. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні відбулася 26-та позачергова сесія Миколаївської обласної ради. В порядку денному 45 питань, серед яких призначення Федора Барни на посаду генерального директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». Федір Барна залишився виконуючим обов'язки. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко увійшла до сесійної зали із 15-хвилинним запізненням. Починаємо 26-ту позачергову сесію обласної ради. Перші дві спроби розпочати сесію невдалі. 26 та 36 депутатів. Сесія неповноважна. Третя спроба – 46 зареєстрованих 63. Сесія повноважна. Справа в тому, що ми сьогодні будемо голосувати за питання про призначення Федора Барни директором нашого комунального підприємства. Вважаю, що для того, щоб якісно і продуктивно він працював там, йому потрібно знизити навантаження. Тому я пропоную наступне – звільнити сьогодні Федора Барну з посади голови бюджетної комісії. Пропозиція щодо зміни складу вноситься на розгляд обласної ради виключно головою комісії. Підстава про те, що мене можливо призначить, буду вдячний, якщо підтримують призначення. Ну, ви знаєте, я не збираюся триматися за крісло, але, знаєте, на черговій сесії, як голова комісії, якщо мені доручить комісія візитувати за роботу саме комісії, ми підготуємося і потім робити висновки, чи справляюся чи ні. А пов'язується з моїм призначенням, якого ще немає. Це, знаєте, як в тому анекдоті, коли б'ють дитину... Рішення не прийнято. Депутати розглянули 7 питання порядку денного. Про призначення Федора Барни на посаду генерального директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». Федір Барна прозвітував про виконану роботу на підприємстві за час виконання ним обов'язків директора. За той час, 20 квітня 2018 року, керував підприємством, ми отримали сертифікат аеродрома 23 травня 2018 року. Сертифікат забезпечує обслуговування пасажирів та багажу, сертифікат обслуговування на пароні та місцях сцени повітряних суден, сертифікат на наземне адміністрування в аеропорту, сертифікат аеронавігаційного обслуговування в частині зв'язок, навігація, спостереження. До речі, саме цей сертифікат нам дозволив економити близько 2 мільйонів на рік. Слово взяв депутат Вадим Олабін. Федір Петрович Барна в настоящому моменту не відповідає вимогам кваліфікаційних характеристик професії працівників, які затверджено Міністерством транспорту України. Федір Петрович Барна по кваліфікації не може бути директором аеропорта, тому що на настоящий момент він не проработав в транспортній галузі, він повинен був пропрацювати не менше 5 років, у тому числі в авіаційній галузі не менше 2 років. Він не відповідає кваліфікаційним требуванням. Депутати голосують. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вже вп'яте депутати Миколаївської міської ради оголошують перерву в ході пленарного засідання 51-ї сесії. Цього разу з 40 депутатів в сесійній залі залишилось 19, і сесія стала неповноважна. Понад 400 земельних питань не розглянули.
Пленарне засідання розпочалося 11:30. Міський голова Олександр Сінкевич нагородив представниць дівочої футбольної команди, які цьогоріч стали кращими на теренах України. Після цього в сесійній залі почали обговорювати порядок денний. Федір Панченко запропонував внести до нього питання про програму поводження з безпритульними тваринами. Згодом за трибуну вийшов директор комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Володимир Євтушенко. Повідомив, що більшу частину виділених підприємству грошей витратили на ремонт трамваїв та анонсував презентацію договору щодо закупівлі 55 тролейбусів в кредит. Ми відпрацювали всі питання 30 мая. Ми відпрацювали всі питання, пройшли аудит, і 30 травня до нас приїдуть презентувати договір. Я б хотів запропонувати створити комісію, перевірити мою фінансову діяльність за рік, комісію з наших представників міськради. Друге, я взяв записи, де колега Олег Солтис звинувачує мене, де ці гроші, де трамваї. Я хочу сказати, що вони як були 48 трамваїв, 42 з них щодня виїжджає в місто. При роботі Євтушенка... За роботи Євтушенка на сьогодні побудовано незаконно, без будь-яких дозвільних документів за гроші комунального підприємства, якась мийка для трамваїв та тролейбусів. Так, техніка має виходити чистою, але це все має бути зроблено законно. Друге, якщо ви такий чесний та порядний депутат, то покажіть свій контракт всім присутнім і містянам. 45 тисяч у вас оклад, плюс 50%, і плюс премія 100%. У вас зарплата в районі 100 тисяч. Після цього Володимир Євтушенко і депутат Олег Солтис почали звинувачувати один одного в корупції. У мене на окрузі є гуртожиток, я також депутат Миколаївської міськради. Я сиджу в комісіях, приходять люди, скаржаться стосовно квадратних метрів. Я іноді приходжу на виконком і слухаю, як ці квадратні метри переходять. Я прошу створити таку ж комісію, щоб розібратись, які гроші йшли на гуртожиток в час, коли керував Солтис. Я вже 3,5 роки не працюю на комунальному підприємстві «Гуртожиток», і після мого звільнення борги там збільшились втричі. Ви це питання підіймаєте, і хто ставив директора, чия команда і чия політична сила допомагала тій жінці керувати гуртожитком, де з 12 більш ніж до 30 мільйонів збільшився борг. То вибачте мене, ви навіть порахувати не можете, ви не керівник і не фінансист. Ви перетворюєте земельну сесію на передачу к бар'єру. Тут виступила одна сторона, друга сторона, зараз підключаються експерти однієї та другої сторони. Будь ласка, коротко і по суті. Тролейбуси, трамваї повинні бути чистими. І пусть там обсуждають інші, як ви це зробили. Вам необхідно, щоб чистий парк виходив на лінію. Тому просто її зробите, якщо ви її ще не зробили. Я її зроблю. И сделайте, пускай это уже и будем мы, запущу. Я это вы сделаю, уже будете отвечать за то, что у вас на сегодняшний день без документов она не сделана, но вы пассажиров пустите в чистый транспорт. Прислухались депутати до пропозиції Ігоря Копійки. На наступну сесію міської ради підготувати проект рішення міської ради про створення тимчасової комісії, про яку казав Євтушенко, яка має перевірити діяльність двох підприємств «Миколаїв Електротранс» та «Гуртожиток». І висновки цієї комісії і дадуть нам результати того безладу, який зараз твориться. Дякую. Я пропоную надати зараз же протокольне доручення і припинити будь-які інсинуації. Олександр Сінкевич доручив розробити проект рішення апарату міськради. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на тактичному полі 36-ї окремої бригади морської піхоти військовослужбовці долали смугу перешкод дистанцією 7,5 кілометрів. Традиційно військові долають її перед складанням клятви морпіха та врученням беретів морського піхотинця. Долають смугу перешкод близько 130 військовослужбовців. На дистанцію виходитиме 10 груп по 10-12 людей в кожній. Головна ідея подолання цієї смуги – це підготовка наших воїнів до виконання надскладних бойових завдань. Сенс проходження, сенс цієї підготовки полягає в тому, що кожен морпіх розуміє, він на голову вище будь-якої перешкоди на його шляху.
Смуга перешкод дистанцією 7,5 кілометрів поділяється на 8 різних локацій, які мають подолати військовослужбовці, говорить Андрій Гнатов, командир 36-ї окремої бригади морської піхоти. По пересеченні місцевості з природними і штучними перешкодами, які можуть зустрітися на шляху воїна під час виконання бойового завдання. Ну і, звісно, подолання водної перешкоди за допомогою плавзасобів і також вбрід. Кожна група стартує з різницею до 15 хвилин. На старті – друга група. Рушати за 5 хвилин. Молодший сержант Іван Голубничий говорить, настрій бойовий. ФІЗО було, підготовка, здавали ФІЗО, підходили до цього, тренувалися. Командири розказували, як це треба все проходити, в якому порядку. Тобто, морально настраювалися до цього. За хвилину до старту головний сержант Василь Коцуняк ділиться відчуттями перед доланням дистанції. Натхнення, бодрість і бойовий дух. Друга група рушила. Перша локація – загальновійськова смуга перешкод. Тут військовослужбовці долають протитанковий рів по колоді, траншею з водою, переповзання під колючим дротом, рукохід тощо. Бійці штовхають автомобіль КРАС. Далі перенесення умовних поранених. Долання водної перешкоди. Після виходу з води військовослужбовці долають дистанцію 40-50 метрів, переповзаючи. Група бійців робить погрузку та висадку з човнів, після чого штурмують територію, підіймаючись вгору. Долання траншеї. Далі команда біжить до фінішу. Молодший сержант Іван Голубничий говорить, складніше всього було нести пораненого. Ну, поранений – це не бревно, треба нести, щоб його не вбити в настоящому, і не був він поранений. Це було, мабуть, саме найтяжче, а ще дуже жорстко, дуже жорстко. Головний сержант Василь Коцуняк служить з 2014 року. Доброволець. Говорить, головне в доланні перешкод – згуртованість. Що братерство, згуртованість, допомога побратимів завжди не зайва. І вона тут присутня. Без допомоги побратимів такі перешкоди не долаються. Друг другу допомагаємо і друг другу виживаємо. Богдан Руденко – матрос, родом з міста Умань Черкаської області. Служить на контракті з 2017 року. Розповідає, як допомагали бійцю з групи під час долання дистанції. Допомога нашому побратиму Іванові Людмилі. Ми хотіли її всі разом з собою до кінця довести, але за станом здоров'я вона зійшла з дистанції, їй стало дуже зле. І це все, що найважче було. 23 травня до Дня морської піхоти відбудеться складання клятви морпіха та вручення беретів морського піхотинця тим військовослужбовцям, що подолали дистанцію. Вікторія Андрушків, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Щорічно в 3-4 травня в Україні відзначають День вишиванки. В традиційному українському одязі на сесії міськради були й депутати. Депутат Миколаївської міської ради Дмитро Січко каже, свою сорочку придбав 5 років тому. Вдягає її на офіційні заходи. По великому рахунку у кожного свій вибір, але, напевно, з урахуванням сьогоднішньої ситуації в країні,
коли ми перебуваємо в стані війни, коли ми боремося за самостійність, і не тільки як держава, як і нації, по великому рахунку, то вияв самоідентичності нації, в тому числі, проявляється через свої історичні коріння. І даний одяг, в першу чергу, має історичні коріння, прив'язка до української нації, українського народу. І тому я вітаю цього і притримую це свято. Також ми спитали в депутата про його ставлення до закону про мову. Зокрема, чи будуть його колеги спілкуватись українською? Я думаю, ні. В першу чергу, тому що половина, я думаю, депутатів ще й не знають її. А тут питання взагалі культури і зміни, напевно, поколінь. І якраз цей закон, який був прийнятий, він направлений на те, щоб поступово підготувати націю, підготувати народ, підготувати те молоде покоління, яке зараз ми маємо, до того, що спілкування українською мовою – це є норма, це є державна мова. І я думаю, що реалізація, ну така, не, скажімо так, негайна відповідна, а поступова реалізація відповідна норм, ми це відчуємо буквально, можливо, на наступному поколінні, можливо, через декілька років. Вже підростає молоде покоління в школі, вже в університетах відповідно навчаються українською мовою. І якщо ви зараз проглянете склад Миколаївської міської ради, то по великому рахунку, напевно, відсотків 70 депутатів Миколаївської міської ради – це ті особи, ті люди, яким за, ну, думаю, за 50. Вони вчилися, вони навчалися, вони виховувалися в інших умовах, відповідно, коли превалююча мова була російська. І тому я так думаю, що якраз от ці вибори в Верховну Раду, наступні вибори, відповідно, до Миколаївської міської ради там наступного року, і дає змогу новому поколінню українців, які просто громадяни України, які спілкуються вільно українською мовою, які поважають не тільки мову українську, вони спілкуються російською мовою, німецькою, англійською, будь-якими мовами. Вони, я маю надію, що вони зайдуть до Ради, відповідно, і ситуація в міської ради, вона зміниться. Олена Кисельова також у вишиванці. Каже, День вишиванки – слушна нагода, щоб вдягнутись в традиційне українське вбрання. Більш того, сесія Миколаївської міської ради – це офіційний захід. Свято є, по суті, нашим сьогоднішнім національним святом, тому підтримувати його сам Господь, мабуть, велів. Тому тут співпадає і бажання, і можливість, і ентузіазм. Тому, ну, хай буде більше вишиванок, і всі ми будемо гарні, чемні і красиві. Щодо української мови, Олена Кисельова говорить, намагатиметься спілкуватись державною та закликає колег бути толерантними. Намагання повинні бути. Єдине, що, можливо, не треба буде всіх критикувати за якісь використання слів не в тему. Да? І тому ми можемо бути і зобов'язані бути толерантними до тих, хто не завжди правильно і вільно володіє українською мовою, але має до цього намагання. І тоді наше суспільство, потрошку проявляючи таку толерантність, якось вибудує цю модель спілкування, і я не бачу в цьому нічого такого дуже негативного, тому що коли спілкуємося з дітьми, то бачимо, що для них нема ніяких проблем використовувати мову, з якою з ними спілкуються. У вишиванках також були міський голова Олександр Сінкєвич, депутати Федір Панченко, Сергій Ісаков, Олексій Лепішев, Світлана Таранова, Наталя Горбенко. В той час на сесійному засіданні в обласній раді єдиним з депутатів, хто вдягнув вишиванку, був Михайло Талпа. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини. На все добре.